Це до нашої розмови Борислав Береза, народний депутат восьмого скликання з нами на зв'язку. Ми раді вітати, пане Бориславе, добрий день. Вітаю вас. Чи стежили ви за сьогоднішнім засіданням Ради нацбезпеки? Можливо, очікували чогось іншого з того, що почули? Які ваші враження і які відзначаєте тенденції від засідання до засідання? Знаєте, я перестав слідкувати за РНБО. Я сьогодні не дивився взагалі, не знаю, що вони там, якщо приймали щось, то що вони приймали, тому що це вже нагадує серіал або шоу. Особливо після того, як Зеленський на своїй прес-конференції заявив, дивіться нас кожну п'ятницю. Людина, яка прийшла з шоу-бізнесу і далі намагається робити шоу. Це відоме, таке древньоримське висловлення, коли видовище та їжа – це те, що потрібно давати натовпу, щоб натовп був задоволений. З їжею все погано, а от видовище він робить. Тому мені це не дуже цікаво. Окрім того, я вважаю, що те, що він зараз робить з РНБО, це фактично узурпація влади та перевищення його повноважень. Бо те саме робив колись пан Лукашенко. І ми бачимо, до чого він зараз катився. Зеленський намагається фактично підмінити собою всі інституції. Інституції не працюють. Замість того, щоб займалися розслідуванням представників ДБР, МВС, СБУ, а над ними була Генпрокуратура, і вони карали б, наприклад, контрабандистів, цим займається Зеленський. Чомусь забуває деяких контрабандистів, які ходять к нему на Банкову, які мають контроль над великою кількістю депутатів його фракції. Після того хтось буде визначати, хто з них контрабандист, хто ні, це перше. Друге, те ж саме з ворами в законі, те ж саме з позицією. Дивіться, в нас є інституції, які повинні працювати. І якщо вони не працюють, їх треба реформувати, так, у всьому світі. А робити якийсь такий незрозумілий орган на кшталт сталінської трійки, це тут, звідси, не демократія, не європейська країна, це Азіатчина, це Росія, це нам туди-туди. Пане Бориславе, тут запитання, коли ви говорите про хліба і видовищ, да, то народу дуже довго продавали ось як електорату та історію про деолігархізацію, про те, що ми всі хотіли з нею боротися, там кожен кандидат на президента, кожна політична сила. Зараз от нібито взявся президент Зеленський за цю історію, пропонує законопроекти відповідного, в курсі ви, так? І сьогодні про це і Данілов говорив. Як ви розцінюєте, наскільки можна демонтувати систему олігархічну в Україні таким способом, сказав сьогодні Данілов, що це один із пакету документів, який буде напрацьований. Очевидно, що буде про АМКУ, про лобізм. Тобто в пакеті це якось має працювати. Як ви розцінюєте, як бачите, по кому вдарить такий законопроект? Хто буде в тому реєстрі? Яка буде, наскільки веселою буде та компанія в тому реєстрі олігархів? Почекайте, по-перше, це маячня. Поясняю, чому. Вони фактично брешуть людям в очі. Це якась урівна офтальмологія, якою вони системно займаються. Якщо б працювали інституції, не потрібно було це засідання РНБО. Наприклад, боротьба з олігархами покладається на чому? На боротьбою з корупцією, бо олігархи корумпують людей і розставляють своїх людей на деякі посади для того, щоб заробляти на держбюджеті. Вони презентують. Що робить Зеленський? Він бере цих людей в свою фракцію, він призначає їх в Кабмін. Про яку боротьбу з олігархами ми можемо казати? Більше того, це офіційно відомо, що статки олігархів за останні 2 роки зросли вдвічі, деякого втричі. Тому що це боротьба з олігархами, що раніше в них спадали доходи, а зараз ми бачимо інше. Тому це намагання. Окрім того, якщо їх намагаються позбути телеканалів, то це не з олігархами борються. Це борються фактично з тим, що є альтернатива точка зору Банкові. Це робив колись Володимир Путін. Коли він прийшов, побачив, що є альтернативне телебачення, альтернативне федеральним каналам. І тоді він знищив його взагалі і переробив то ж саме НТВ, який він забрав у Гусовського, забрав і переробив його на федеральний пропагандистський канал. Це намагається робити Зеленський зараз. Він хоче, щоб зникла інформація, альтернатива інформаційна для нього. Саме через це вони ще намагаються протягнути закон про цензуру, який буде прирівняти соціальні мережі до ЗМІ і так далі. Ми бачимо зараз непритаманні функції, які хоче прибрати собі до рук Зеленський. Коли він каже, що він бореться з олігархами, це посміховисько. Для того, щоб боротися з олігархами, треба не давати їм можливість брати гроші з бюджету, а для того треба їх людей віджати від політики,
А ще раз ми повертаємось. Так а як це зробити? Який рецепт? Як розмежувати цих людей? А це дуже просто. Не треба було спочатку брати їх. Треба розганяти цей парламент і об'являти нові вибори. Це перше. По-друге, в нас є НАБУ, САП і НАЗК, які повинні працювати. В нас є Генпрокуратура, яка повинна працювати. В нас є СБУ, МВС, ДБР. І якщо вони почнуть працювати разом з АМКУ, Антимонопольним комітетом України, який зараз очолює людина далеко не чужда Зеленському, це сестра тої дівчини, яка керує вілою Зеленського в Італії. Тож свою людину поставив на АМКУ, ми це розуміємо. Він може її керувати, ми це знаємо. Це те ж саме, що і Баканов, і пам'ятаєте, коли він казав Трампу, що в нього генпрокурор на 100% його людина. Те ж саме. Він наставляє своїх людей. Тож він може через АМКУ знищити монополію олігархів. Він цього не робить. Він залишає можливість заробляти, але забирає в них телебачення, як можливість фактично висвітлювати дійсно про нього правду. Ну, не зараз, а потім може, але не хоче цього. Прошу, колего, я знаю, так, пане Бориславе, тут ще на засіданні РНБО, попри закон про олігархів, обговорювали також і накладення санкцій на ворів в законі. І, зокрема, йшлося там про те, що було 111 кримінальних авторитетів, там частину видворили, тепер лишилося 42. Зокрема, зачепили історію з українськими добровольцями. Ви в себе на Фейсбуці писали про цю історію, про, скажімо, військових з батальйону шейха Мансура. І тоді ви говорили, що там з вами зв'язалася Національна поліція і сказали, що ні, їх видворяти не будуть, будуть судити за законом. Так от, ну, Данілов сказав, власне, що люди, випадкових людей немає, люди потрапили в цей список не випадково, навіть навів чому, там з одним пов'язане пограбування, і ще один в СІЗО, і двоє проходять по карних справах. І, але він сказав, що там найближчим часом усіх видворять і не буде взагалі ніяких ні ворів законів, ні кримінальних авторитетів, авторитетів в Україні і таке інше. А стосовно цієї історії, як ви вважаєте, ну, коли ми дізнаємося результати там цих слідчих дій, можливо, які ведуться, продовжуються вестися, і наскільки реально дійсно, що ну, судити будуть людей, якщо вони винні в Україні? Дивіться, якщо люди скоїли злочин, про яке видворення можна казати? Вони тоді відпадають під карну відповідальність. І тоді їх потрібно судити. Тоді в мене якийсь когнітивний дисонанс. Кажуть, що вони зробили злочин, але їх видворять. Такого не може бути. Якщо злочин був скоєний, якщо відомо хто, судіть, будь ласка. А інакше це, мені здається, щось таке фальсифікаціями видає. Да? Ну, завтра вам повідомлять, що ваш канал, це центральна... Не знаю, центральний канал для розповсюдження наркотиків. Вам повідомлять про те, що... Почекайте, я вам кажу про те, що і санкції накладуть, і доводити нічого не треба в суді. Все, РНБО все вирішило. І розповідають, що Береза – це взагалі агент іноземної розвідки або інопланетної розвідки. Так РНБО вирішить. Розумієте, ще раз кажу, у нас є закони, вони повинні працювати. Якщо не українські, то міжнародні. Є Європейська конвенція з прав людини. П'ята стаття цієї конвенції каже, я як людина, яка працювала в ПАРЄ, в органі, який обирає суддів ЄСПЛ, Європейського суду з прав людини, займався цією конвенцією, вивчав її. І можу сказати, що згідно п'ятої статті, жодна людина не може бути названа злодієм, допоки суд не скаже своє слово. Суду. Да, суд тільки може це визнати. Шоста стаття каже, що людина має право на справедливий суд, а їх видворяють без суду. Їх призначають злодіями без суду. Якихось інших, як і тих самих контрабандистів, ще когось, олігархів. Я не захищаю нікого. Я хочу, щоб вони всі відповідали по закону. Все. Це ж нормальна європейська практика. Ну, тут згодні з вами абсолютно. Історія. Та, дякуємо вам дуже, що ви доєдналися. Борислав Береза, народний депутат 8-го скликання, був разом з нами.